Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов. Прежде чем мы начнем, я напомню про наш YouTube-канал. Я это делаю постоянно, регулярно. Надеюсь, вы уже это запомнили, что он у нас есть, и что там всегда вы можете посмотреть наши программы, которые не успели посмотреть в прямом эфире. И моя большая просьба к нашим телезрителям подписываться на этот канал, потому что ваши подписки, особенно ваши лайки, помогают продвижению его. А это значит, что растет возможность, что жители оккупированного Крыма будут его смотреть и будут больше получать информации от нас о том, что там происходит, и будет связь между материковой Украиной и оккупированным Крымом. Поэтому, если вы еще не подписались, подпишитесь, а если уже подписаны, то порекомендуйте наш канал своим знакомым и друзьям. Мы также будем признательны вашей поддержке, если вы еще подпишетесь на наш Patreon. Там вы тоже сможете смотреть наш контент. И я представляю гостя нашей студии. В ближайший час мы будем общаться с Дмитрием Снегиревым, военным экспертом, и с председателем организации «Право справа». Здравствуйте. Добрый день. Давайте начнем с сегодняшней такой основной политической новости о встрече советников глав стран, представляющих так называемую Нормандию. Нормандская встреча советников состоялась в понедельник, после долгого перерыва длилась 26 числа, прошу прощения, то есть во вторник, длилось 8 часов. Советники лидеров четырех государств Андрей Ермак, Дмитрий Козак, Эммануэль Бон и Йенс Плетнер провели в закрытом режиме больше 8 часов. Ну, как уже пишут, что многие аналитики назвали эту встречу хоть и продолжительной, но безрезультативной, потому что эти переговоры не принесли никаких результатов. То есть я так понимаю, что не договорились о встрече лидеров. А вот руководитель офиса президента Андрей Ермак заявил, что встреча в нормандском формате стала шагом вперед к деэскалации ситуации вокруг украинских границ. Давайте послушаем, что сказал Андрей Ермак. Ми зустрічаємося в такий дуже тривожний час, коли навколо українських кордонів біля 100 тисяч сьогодні російський солдат. І це є дійсно сьогодні загрозою. Наша дискусія була навколо все ж таки війни, яка відбувається на Донбасі, навколо мінських домовленостей, навколо всього того, що розглядається в нормандському форматі. Але я абсолютно чітко заявив, що сьогодні ми очікуємо щодо деескалації не тільки відносно окупованих територій, а взагалі деескалації навколо українських кордонів. Я сподіваюся, що сьогодні навіть такий крок, як підтримання режиму припинення вогню, це маленький, але крок вперед. Розділяєте ли ви оцінки глави офісу? Ну, давайте почнемо з того, що згадаємо знамените прислів'я. Поки розмовляють дипломати, мовчать пушки. Правильно? Гармати. Відповідно, поки тривають перемовини, поки є дипломатичний майданчик, загроза реального військового вторгнення з боку Російської Федерації відсутня. Чому позитив? Найближчі 2 тижні вторгнення не буде. Домовилися про чергову зустріч. Погодьтеся, Росія не настільки самогубить, щоб стріляти собі в ногу напередодні чергової зустрічі навіть в форматі радників. Це позитив, пане Романе, як мінімум позитив. Тобто на 2 тижні Україна отримала можливість перегрупування, концентрації не тільки на військовому фланзі, але в першу чергу на дипломатичному, в моменті донесення власного бачення виконання мінських домовленостей. Погодьтеся, те, що відбувається в Нормандії, навряд чи можна назвати, скажімо, діалогом між Україною і Росією. Є ще 2 країни, які займають, ну, скажімо так, відверто проросійську позицію. Німеччина за її забороною на постачання зброї України, відповідна позиція по Північному потоку-2, вона чітко засвідчила, що, ну, скажімо так, її позиції по відношенню до врегулювання конфлікту війни на Донбасі, вони мають виключно проросійський вектор. Давайте називати речі своїми іменами. Тим більше, що дипломатичні стосунки між Україною і Німеччиною останні 2 місяці, вони вкрай напружені.
Давайте подивимося на ситуацію з Францією. Те саме Макрон неодноразово робить фактичні дрейф в бік Російської Федерації, тим більше, що незабаром і вибори. І треба показувати якісь результати. Відповідно, Макрону потрібно лідерство хоча б на міжнародній арені в моменті регулювання ситуації на Сході. Як будуть врегульовувати? Та відповідно, що тиском на Україну і за рахунок українських інтересів. Але я ще раз підкреслю, пане Романе, основне досягнення цих перемовин – те, що почалися самі перемовини. Як це не парадоксально. Ми можемо говорити про те, що безрезультативні, не про що не домовлятися про чергові домовленості, але наразі не стріляють. Домовилися про стале припинення вогню. Якщо загиблих нема, то це вже позитив. От цьому, знаєте, для мене особисто є певні, скажімо так, позитивні моменти. З іншого боку, пане Романе, давайте говорити відверто, що Нормандія – це віддзеркалення процесів, які відбуваються на світовій шахівниці. Якщо наразі йде війна, фактично торги за перерозподіл сфер впливу між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, то відповідно нормандський формат, він трохи залишився на узбіччі світової політики. Ви згодні? І фактично він вирішує другорядні ролі. Тут еще есть Китай, который уже заявил, что требования России вполне объяснимы. Об'яснімо. Тим більше, що це підкріплено, власне, договором про будівництво другої гілки сила Сибіру-2. І Китай цілком зацікавлений, власне, в реалізації цього проєкту. 50 мільярдів кубометрів газу піде не в Європу, а власне Китайську Народну Республіку, і буде додатковий стимул для розвитку китайської економіки. Як ви вважаєте, це можна, скажімо так, рахувати в позитив китайській дипломатії? Відповідно? Для китайців, да, наверное. І, пане Романе, а для Європи це не загрозливий момент, коли їй чітко кажуть, добре, не сертифікуйте Північний потік-2, в чому проблема? За цей час ми будуємо силу Сибіру-2 і весь газ, який би мав би піти вам, але через позицію України і Польщі був заблокований, він наразі буде в Китаї. Тому питання не до нас, питання до України. Тому що ви, німці, і ви, французи, будете мерзнути взимку. От вам елемент політичного і економічного шантажу. Тут же и у России есть определенные риски усиления Китая. А ви знаєте, пане Романе, ще в чому ризик Нормандії? Я пояснюю. Росія оцею зустрічю показала свою начебто договороспроможність. Правильно? Захід говорить про те, що наразі ескалація. Так питань нема, ми сідаємо за стіл перемовин. Що ви наразі скажете Путіну? Більше того, він погодився на чергову зустріч через 2 тижні, але основна вимога, яка була Російської Федерації, безпосередні перемовини між Києвом, Луганськом і Донецьком, правильно? Замикаючи цей трикутник в форматі суто громадянської війни. За 2 тижні, пане Романе, ви думаєте, яка риторика Російської Федерації буде? Я вам на випередження скажу, і це може для Офісу Президента буде підказка, як, власне, мінімізувати. Вони вийдуть і скажуть, ми дали 2 тижні часу і запропонували варіант деескалації, на який не погодилася українська сторона. Тому питання вже не до Росії, ми договороспроможні. Ми сіли за стіл перемовин, а відповідно до української делегації, яка блокує наші мирні ініціативи щодо перемовин и врегулирования ситуации. Вот вам и відповідь, пане Романе. В эти дипломатические игры можно долго играть. Встречаться, заявлять, расходиться, опять встречаться. Только толку-то никакого все равно. Не стріляють, пане Романе. Це великий вже позитив. Ви знаєте, пане Романе, я, вибачте, перебивши. Все одно ж стріляють, все одно ж гибнуть наші бойці. Немає ескалації, пане Романе. Погодьтеся, ви знаєте, вони... На жаль, це стала практика. Це військовий конфлікт низької інтенсивності. Але немає факту прямої військової агресії з боку Російської Федерації, про що повідомляють американські і британські партнери. 2 тижні, як мінімум, є часу. А це багато, дуже багато. В будь-якому аспекті. І в політичному, і в військовому, і навіть в економічному. Це фактично той час, який дає можливість Україні сконцентрувати зусилля на цих, скажімо так, непростых для себя питаниях. Мы уже начали говорить про Северный поток.
И вот новость сегодня пришла о том, что российский «Газпром» создал в Германии дочернюю компанию, отсутствие которой было причиной остановки сертификации газопровода «Северный поток-2». Немецкая компания станет владельцем и оператором части протяженностью 54 километра российского газопровода в водах Германии, а также наземного объекта в городе Любмен. А вот такие новости. Сейчас с нами на связи Светлана Залещук, она советник главы НАК «Нафтогаз». Я приветствую вас, Светлана. Добрый вечер. Добрый. А вот эта новость значит ли, что все проблема, которая стояла перед Россией, препоны, которые были представлены там антимонопольным законодательством, решены, она теперь выполнила все условия, и «Северный поток» заработает? Ні, не значить. Це тільки підтверджує черговий раз, що «Газпром» підходить до європейського законодавства за принципом «тут іграємо, тут не іграємо, тут риби заворачували». Десь приблизно так. Я поясню чому. Трубу добудували, але вона досі не працює. Чому? Тому що вона не сертифікована. Яким чином відбувається сертифікація? Має бути компанія, які відповідно до європейського законодавства дадуть можливість керувати цією трубою, керувати транзитом цього газу. Для того, щоб ця сертифікація відбулася, «Газпром», тобто компанія, має відповідати певним критеріям. Так? І один з цих критеріїв – так зване unbundling, тобто розділення компанії, яка видобуває газ, і компанії, яка транзитує газ. Так от, що зробив «Газпром»? Він умовно розділив цю трубу на дві частини. Труба сама займає понад 1000 кілометрів, і вони вирішили створити компанію, яка буде володіти, яка буде оперувати тільки маленьким останнім шматочком, ділянкою цієї труби. Всього 54 кілометри на території Німеччини. І не збирається сертифікувати трубу, яка от цих 1000 кілометрів, які виходять з Росії і лежать на дні Балтійського моря. Наш підхід як «Нафтогазу» такий, і, до речі, не тільки наш, але, наприклад, наших польських партнерів, компанії PGNiG, а також інших європейських урядів, полягає в тому, що цю трубу не можна розділити, не можна сертифікувати компанію, яка буде управляти маленьким шматочком цієї труби. Власне, в 2019 році були зміни внесені до Європейської газової директиви, які і передбачали той принцип, що ці правила не можуть бути частково залучені, тобто втілені до тієї чи іншої шматочки труби. Таким чином, «Газпром» порушує європейське законодавство. Я хочу ще важливу річ сказати, що «Нафтогаз» кілька місяців тому, ви знаєте, подав документи щодо участі в праві сертифікації «Північного потоку» до німецького енергорегулятора. Ми були зараховані як учасник цієї процедури, і один з наших юридичних аргументів якраз полягає в тому, що європейські принципи повинні бути застосовані до протяжності, до всієї протяжності газогону. Цю позицію ми передали зі свого боку в Міністерство економіки, яке відповідає за енергетику Німеччини, німецькому енергетичному регулятору та Європейському Союзу. Нед Прайс, пресс-секретарь Госдепа США, заявил, что «Северный поток-2» не будет работать, если российские войска совершат вторжение в Украину. Сейчас он не работает, а значит, это рычаг влияния Европы на Россию. Но в то же время слова о том, что он не будет работать, если Россия вторгнется в Украину, не значит ли наоборот, что если они не вторгнутся, то он будет работать? Ну, по-перше, я хочу сказати, що сам той факт, що Сполучені Штати і, до речі, Німеччина так само заявили, що якщо буде продовження ескалація, то «Північний потік-2» не запрацює, це певне досягнення української дипломатії, політиків, громадянського суспільства, які активно відстоювали цю позицію. Тому це вже певний крок вперед і з боку заяв Сполучених Штатів, і з боку Німеччини. Це перший момент. Другий момент. Ви праві, що нам цієї самої заяви недостатньо. Для нас вже буде пізно зупиняти трубу, якщо буде повномасштабне вторгнення з боку Росії на українську територію. Але тут я хочу зауважити, що ця заява з боку Сполучених Штатів
вона не є довершеною. Тобто в цій заяві не міститься того пункту, який передбачений, до речі, декларацією, яку нещодавно підписали Сполучені Штати та Німеччина в липні 2021 року. В цій декларації Німеччина та США зобов'язалися щодо кількох речей. Перше, що Північний потік буде зупинено, якщо Росія буде використовувати газ як зброю, що ми вже бачимо, і теж доводимо в інший юридичний спосіб, надаємо докази Європейському Союзу щодо цього. І другий аспект, що Німеччина зобов'язалася так само виконати той пункт, що Північний потік-2 запрацює винятково, якщо він буде відповідати європейським правилам. Тобто ми зараз, наш шлях зупинки труби – це доведення того, що газогін не відповідає європейському законодавству. Светлана, если позволите, у нашего гостя Дмитрия Снегирева есть к вам вопрос. Пані Світлана, чи буде реакція на збільшення прокачки російського газу газогоном «Турецький потік-2», другої гілка, яка йде безпосередньо до, власне, європейських споживачів? Наразі укладено додатковий договір між «Газпром», власне, і турецькою фірмою на збільшення постачання обсягів газу на 2,5 мільярда кубометрів. Буде якась реакція з боку Росії, української сторони на подібні, скажімо так, кроки абсолютно недружні для України? Якщо йдеться про політичну реакцію, то це швидше питання до Міністерства закордонних справ, до президента і до їхніх переговорів з нашим турецьким партнером. Але щодо суті вашого питання, 2,5 мільярди не замінять тих 40 мільярдів кубометрів газу, які Росія зобов'язана прокачувати через територію України до Європи. Але ж ви розумієте, що це перший крок. Вони не змінять кардинально ситуацію в даному випадку. Це зрозуміло. Це перший крок. І друге питання, пані Світлана. Чи наважиться Росія запустити газогін без сертифікації? Вкидалися, власне, тези про те, що Росія готова заплатити штрафні санкції у розмірі, здається, $1 мільйона і, відповідно, запустити газогін без самої процедури сертифікації. Можливі подібні варіанти чи ні? Ви пропрацьовували ці такі протидії? Чесно кажучи, ми не виключаємо жодного сценарію з боку «Газпрому». І вбачаємо, що «Газпром» може піти на такі різні нетрадиційні кроки. Але на цей момент зрозуміло, що, перше, Росія точно не піде на запуск газогону без зеленого світла з боку німецького енергорегулятора. І третє, останнє питання. Я вибачаю, пані Світлана, просто хотілося б зрозуміти. Не вважаєте ви, що ці ігри навколо газогону «Північний потік-2» є відволіканням, власне, від основної тези, власне, перекидання газу в Китайську Народну Республіку і будівництва гілки «Сила Сибіру-2». Тобто, поки тут йдуть дебати, вони втиху з КНР домовилися про постачання тих самих 50 мільярдів кубометрів. Не здається вам оце, скажімо так, відволіканням на негідний об'єкт, як кажуть? Ні, не здається. Навпаки, я думаю, що стратегія Росії мати газогони, які ведуть з одного боку до Китаю, а з іншого боку до Європи. І їм не потрібна українська газова труба. Абсолютно. Їм потрібен саме Північний потік-2 для того, щоб мати абсолютну монополію, а значить вплив на ситуацію в Європі. Тому що якщо Європа повністю на 100% буде залежати від транзитних шляхів, які будуть вирішуватися в Кремлі, то це означає, що в якийсь момент, якщо «Газпрому» не сподобаються певні геополітичні рішення Німеччини, Франції, Європейського Союзу по відношенню до України, Грузії, Молдови, інших країн, то в них буде точно важель, яким вони можуть покарати Європейський Союз. Дякую. И последний вопрос. Есть ли план «Б» на тот случай, если газопровод заработает? Есть ли какие-то варианты сохранения транзита, обеспечения альтернативного поставки энергоресурсов? Ми паралельно працюємо над кількома сценаріями, і ця інформація є в публічній площині, що ми із американськими партнерами, із європейськими партнерами так само працюємо над демонополізацією транзиту з боку центральноазійських країн. Наприклад, Туркменістан до 2006 року успішно транзитував газ через Україну до Європейського Союзу. Тоді так само Росія перекрила можливість Туркменістану провадити цей транзит газу через нашу територію, як покарання тоді за
помаранчеву революцію, до речі, так? Є і інші сценарії. Ми працюємо над фізичним реверсом з Європи до України для того, щоб забезпечувати Україну, українську економіку, українських споживачів газу. Спасибо вам большое. Благодарю вас, что Дякую. подключились к нашему эфиру. Светлана Залещук, советник НАК «Нафтогаз Украина» была с нами на связи. Продолжим про эскалацию. Генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг заявил, что Альянс передал России отдельный ответ на ее требования гарантии безопасности, в котором призвал Москву вывести войска из непризнанных территорий, расположенных на бывших союзных республиках. Об этом он заявил во время брифинга. Давайте послушаем, что он сказал. Россия должна воздерживаться от агрессивных действий и от проявлений враждебности. Россия также надлежит отозвать свои войска от Украины, Грузии и Молдавии, где они размещаются без согласия этих стран. Все страны должны конструктивно взаимодействовать для разрешения ситуации, в том числе в рамках нормандского формата. Ну вот если это сравнивать в вашей терминологии шахматной игры, это вот сейчас был ход какой фигурой? Ну, не ферзем, це точно. Пешечка, да, такая? Пішечка. Абсолютно. Ну, тем не менее, это встречные условия. Вы хотите, чтобы мы исключили из НАТО восточноевропейские страны? Так выведите свои войска из непризнанных республик. Пане Романе, ніхто не враховує А что те, одно що... абсурдно, что второе. Абсолютно. Ви знаєте, це на перший погляд здається, що заяви Росії алогічні. Тобто, йдуть вони на конфронтацію, прекрасно розуміючи, що висунули невиконані вимоги. Правильно? Чи погодиться Захід, власне, на те, що денонсувати положення Будапештської угоди? Напевно, ні. Чи погодяться вони на виведення військ з країни, які з 97-го року стали членами НАТО? Ні. Тоді виникає питання, для чого ж це Росія робить? Правильно? Здається, алогічно. Ні, Ні, абсолютно. Оце питаємося розгадати а справа в тім, що а тут немає жодної загадки. Справа в тім, що йде реалізація концепції Суркова. Штучний залізний занавіс, самоізоляція. Імперія рятує себе в тих кордонах, яких вона була. Не випадково тут головне самоізоляція раз, друга – ті території колишнього Радянського Союзу є зоною нашого військово-політичного впливу. І це чітко окреслено. Не тільки навколо України. Ви подивіться, наразі на території Білорусі відбуваються російсько-білоруські спільні військові навчання. Чомусь всі знов лякаються те, що буде вторгнення з території Білорусі. Ніхто навіть не дивиться на мапу, де вони проходять. Яка легенда навчання? Легенда навчань – це Суворовський коридор. Тобто це безпосереднє з'єднання Російської Федерації, Калінінградської області, відповідно, за рахунок прибалтійських держав. Тобто прямий прохід на ці території. Загроза кому? В першу чергу країнам НАТО, прибалтійським, правильно, і Польщі. А они, по-моему, даже не скрывают. Абсолютно. На их программах, ток-шоу всяких, эти всевозможные эксперты прямо рисуют на картах, Абсолютно. как они будут этот коридор захватывать, включать подавление радиолокаций, чтобы НАТО... От ми з вами нарешті, хоч я нормально прийшов ведучий, який в темі, бо ніхто, всі знов лякають наступом на Україну. Дивіться, 4 країни, як мінімум, вже знаходяться під тиском. Правильно? Правильно. Плюс та сама згадана Грузія і Молдова, у якої зараз дуже великі проблеми. Тобто тиснуть не тільки на нас, вони тиснуть концентровано. Плюс події в Казахстані, які були інспіровані, на моє переконання, виключно з Російської Федерації. Попри заяви про виведення військ ОДКБ, більша частина, мовиться про російський контингент, залишилася там, зокрема окремі підрозділи 31-ї бригади. Про що це говорить? Про те, що, власне, начебто внутрішні заворушення були вирішені виключно для питання розширення свого військово-політичної присутності в цьому регіоні. От вам вже пострадянський простір, який фактично знаходиться під прицілом Російської Федерації. А що таке Казахстан? Казахстан – це транзит. Це, власне, і Узбекистан, і Таджикистан, і все інше. Це ключова країна, власне, в побудові того великого тюркського
ну, скажімо так, плану саме Великої Туреччини, Великий Турал. Саме Казахстану відводилася ключова роль. От вам елемент геополітики, який в себе включає. Але головне, пане Романе, це побудова залізного занавісу. Так это же самоубийственная идея. Абсолютно ніякого. Почему? Тому що вони таким чином прекрасно себе рятують, прекрасно розуміючи, що в прямому економічному протистоянні вони не витримають. Натомість, коли буде побудований залізний занавіс, їх не хвилює економічний стан всередині самої країни. Не жили багато і не будемо. Основний принцип росіян. Не варто, знаєте, перейматися долею росіян, які потерпають від економічних злиднів. Вони як жили картопля оселедець, так і будуть жити. І знаєте, Не але самий головне, худший варіант, я вам скажу. але менше з тим, пане Романе. Оце чим продиктовані ці начебто алогічні заяви. Плюс заява Суркова про те, що імперія може існувати лише за рахунок грабіжницьких війн. Про що Так це а для було? чего тогда вся эта игра? Ну, хотите изолироваться, изолируйтесь. Зачем? Ну, так вибачте, для того, щоб ізолюватися, треба дати якийсь привід, правильно? Тут же ж не йдеться, що вони ізолюються в рамках виключно Російської Федерації. Йдеться про те, що вони ізолюються в рамках колишнього СРСР. От про це йде мова. Відновлення колишньої імперії під назвою СРСР в її, власне, кордонах. Перерозподіл світу йде. Ну, если мы с вами всерьез обсуждаем Мы абсолютно всерьез. Вариант захвата стран Балтии и экспертов, которые на их телевизоре там это все рисуют на картах, то тогда мы можем также всерьез и обсуждать слова Жириновского, который 18 числа выступал в Госдуме и сказал, что сейчас самое благоприятное время для войны, для освобождения Европы от НАТО. И он так и сказал за победу в новой войне. И назвал время апрель. Апрель. Так, пане Романе, про це йдеться. Ви знаєте, не треба ставитися скептично до заяв Жириновського. Ви пам'ятаєте, напередодні російсько-української війни він заявив про те, що Росії треба вирішувати демографічні проблеми за рахунок, власне, волиняків, тобто українців, яких треба переселяти в малозаселені райони Сибіру. Всі то потім посміялися, але 1,5 мільйона українців наразі з окупованих територій вирішили демографічну проблему Російської Федерації наповненням і трудовими резервами, ресурсами, висококваліфікованими, зауважте, на відміну від мешканців середньоазійських країн. І плюс, відповідно, вирішили питання, власне, самої демографічної кризи. 1,5 мільйона, пане Романе, уявіть собі, до цього працювала програма «Співвітчизник», якою скористалося не більше 100 тисяч. А тут за 4 роки отримали такий притік висококваліфікованої робочої сили. Причому яку не треба інтегрувати не в мовний простір, не релігійний, не в який абсолютно економічний. Вони вже є носіями російської культури. От вам, власне, заяви Жириновського за 2 роки до початку війни. Те, що він наразі говорить, власне, і не випадково прозвучали заяви про те, що військова ескалація можлива саме на квітень-травень місяць, причому не тільки з вуст Жириновського, а власне та сама британська розвідка, яка з переляку чомусь видала інформацію Жириновського за свою. Ви пам'ятаєте сценарій, що взимку начебто воювати росіянам дуже важко буде? Ну, перепрошую, невже вони не пам'ятають події 2015 року, а саме Дебальцевську операцію за участі Збройних сил Російської Федерації, яка проводилася в умовах суворої зими? І яка привела до підписання мінських домовленостей. 2. Правильно? Правильно. Тобто, це свідчить про те, що Захід чомусь реагує, власне, на подібні заяви. Ви знаєте, пане Романе, я хотів би, власне, заспокоїти, коли істерика була у більшості українців з приводу вивезення членів родин посольств Великої Британії, Сполучених Штатів. Всі вважали, що це ледь не елемент зради. Навпаки. Сполучені Штати, Велика Британія зіграли у гру Російської Федерації. Ви погрожуєте. Ми сприймаємо ці погрози абсолютно реалістично.
І, відповідно, вивозимо свої родини. Але тільки потім не задавайте питання, чому ми збільшили військово-технічну допомогу Україні в моменті постачання оборонно-летальної зброї. Красиво зіграли на їх полі. А у нас чомусь у ЗМІ і в етерах лунали, зрада, все нас кинули, вони тікають, давайте ми пакувати валізи, що краще брати з собою. Ви знаєте, я приходжу на ток-шоу, і там всерйоз обговорюють питання тривожної валізи, що треба пакувати, що брати з собою, що не брати з собою. І я сиджу, і я розумію, що я нічого не розумію. Це при тому, пане Романе, я хотів би знову заспокоїти, на кордонах з Україною зосереджено 100 тисяч, у нас ЗСУ 300 тисяч, Нацгвардія, МВС та всі інші мілітарні структури типу СБУ і всіх інших ще 200 тисяч, 500 000. 400 тисяч пройшло АТО. І 120 тисяч тероборона. Поясніть мені, як можна налякати мільйонний контингент наявністю 100 тисяч. Це, знаєте, пане Романе, для прикладу, щоб наші телеглядачі розуміли, ми в 10 йдемо по вулиці, а назустріч нам 2 вічно п'яних, але бурхливо реагуючих на нас сусіди. І ми так думаємо, нас будуть бити, бо вони п'яні, правильно? І ми навіть не порахували, що нас з 10 ми можемо дати відсіч. Для чого розганяти цю паніку? Нарастить численний контингент... Нереально. Пане Романе, я пояснюю. Контингент вторгнення має втричі перевищувати сили, які знаходяться в стані активної оборони. От якщо ЗСУ 300 тисяч, то контингент вторгнення має бути мінімум 500 000. Як ви вважаєте, 500 000, якщо перекинуть на кордони ті самі Сполучені Штати і Велика Британія, будуть реагувати? Дуже важко 500 000 угрупування пояснити внутрішнім переміщенням або проведенням навчань. Хоча б 300 тисяч має бути, щоб говорити про можливість ескалації військової напруги. Ви знаєте, розумник вийшов там і розповідав про ситуацію в Кримі, що 20 тисяч російських вояків вирішили ситуацію. Він тільки забув, що безпорадність центральної української влади дозволила анексувати цей Крим. Але якщо буде політична воля на супротив, ви вибачте, кожне вікно може перетворитися у бійницю, правильно? Причому я вже порахував 1 мільйон людей, які мають досвід володіння зброєю. Тому легкої прогулянки... У вас свій список із мільйона людей? Я вам просто, пане Романе, навіть якщо половина, 500 тисяч, уявіть собі, наскільки це вмотивованих. Це мільйон мотивованих людей. Навіть якщо відкинути умовно кількість 30%, 500 000, це більш ніж достатньо. Тем более говорят, что британские гранатометы очень простые в управлении. Абсолютно. Причому в умовах вуличних боїв. Тому коли, знаєте, розповідають про сценарій захоплення Харкова, я хотів би подивитися, місто-мільйонник. Це, по-перше, це не Грозний. Яким чином ви його будете захоплювати? Це європейське місто. Хто вам дозволить його захопити? А по-друге, контингент, який має, як мінімум, взяти Харків в облогу, чи, скажімо так, прорватися на момент вуличних боїв, має нараховувати до 20 тисяч. Немає такої концентрації наразі поблизу Харкова. Для чого ми самі себе лякаємо? А это вообще как-то странно прозвучало. 2 противоречивых заявления от президента. Да? В видеообращении он заявил, что без паники... Ні, президент, до речі, він просто заявив про те, що можливі напрямки нападу. Це нормально, знаєте. Харкова, да. Так, пане Романе, це називається зіграти на випередження. Якщо є можливі варіанти, їх краще обговорювати, щоб, скажімо, нівелювати потім наслідки. Але сам момент, пане Романе, я ще раз попереджаю, ті відверто дурнуваті заяви англійської сторони мене і пана Кривоноса, який заявив про те, що буде десант в Києві з гелікоптерів на захоплення аеропортів, а потім будуть висаджувати сюди вже відповідно ударні угрупування. Знаєте, у мене запитань більш ніж достатньо викликало. Я був неприємно вражений. Ведь, наверное, действительно, война в том представлении широких фронтов, да, которые мы там помним, не знаю, по Второй мировой или даже хотя бы там по боям в Чечне, это, наверное, все-таки уже такой устаревший эпизод. То есть есть наверняка другие угрозы, да, и Россия может атаковать как-то по-другому. Вот какие варианты могут быть?
Ну, давайте знов-таки згадаємо той варіант, який розповідали нанесення ракетного удару по, власне, місцях концентрації і, відповідно, важливих критичних об'єктах. Чи можливо це? Ні, неможливо, пане Романе. Я поясню, чому. Це акт прямої військової агресії. А його треба виправдати чимось. Чим ви виправдаєте? Якщо наразі йдуть перемовини в нормандському форматі, Україна показала, що вона готова сідати за стіл перемовин. Навіть згадати, от ви Зеленського згадали, добре, згадаємо його заяву про те, що він звертається до Байдена, створіть умови безпосередніх перемовин між Україною і Російською Федерацією. Зачем? А країна-окупант, з ними все одно прийдеться напряму розмовляти. Давайте згадаємо пострадянський простір з регулювання ситуації в Придністров'ї. Надрозширений формат був, правильно, за участі Сполучених Штатів, ОБСЄ. І який формат нарешті спілкування? Безпосередньо Молдова, Російська Федерація. Все. Давайте згадаємо Нагірний Карабах. Как бы ситуация все равно ж не решилась. Але менше з тим, прямі перемовини, немає гарячої фази війни, погодьтеся. А це основне. Поки розмовляють дипломати, я ще раз повторюю, гармати мовчать. В Придністров'ї хоча б не стріляють. Дністер спокійний. Натомість Сіверський Донець, він постійно в зоні обстрілів. І це великий позитив, як на мене. Ви знаєте, от я вам приклад навів. Те саме стосувалося Нагірного Карабаху, правильно? Та сама ситуація. Надрозширене коло перемовників, але нарешті-решт вийшли знов-таки фактично на прямі перемовини. Ну, правда, після військової операції, але менше з тим, пане Романе. Тому давайте говорити відверто. Розмовляють дві країни. Загарбник і країна, яка відбиває акт військової агресії. Все інше – це посередники. Ну, есть другое мнение, что нельзя напрямую разговаривать с Путиным, что это опасно, и можно попасть в его ловушку. Звичайно, ну тут вже ступінь підготовленості, тут вже питання, власне, до перемовників, до того самого пана Єрмака, до пана Кулеби, наскільки вони готові будуть відстоювати українські інтереси. Погодьтеся, правильно? Але наразі Єрмак заявив про те, що ми не сядемо за один стіл перемовин з представниками окупаційної адміністрації. Мовилося ЛНР і ДНР. Про що це свідчить? Про чітку позицію України. До речі, пане Романе, давайте згадаємо, що напередодні, власне, цієї заяви було, ну, я так вважаю, контрольований вкид інформації з боку російських спецслужб через німецькі, до речі, ЗМІ. Deutsche Welle понесла по Україні про те, що, власне, українська сторона буде обговорювати щось з бойовиками. І чому? Ну, ви пам'ятаєте, що можливість таких прямих перемовин? Вот перед встречей в Нормандии шла речь о том, что якобы Украина заявит, что давайте встретимся лидерами четверки, а мы будем уже домовлятися з Луганськом і Донецьком. Да. Як ви вважаєте? Ну, от, люди, які поширюють цю інформацію в Україні, вони ще не прораховують, що це інформаційно-психологічна операція російських спецслужб з метою створення психологічного тиску всередині самої країни? Це елементарні речі, правильно? Учитывать, наверное, внутреннюю политическую борьбу. Ну так на цьому і грають, що, власне, підхоплять в моменті внутрішньої політичної боротьби, правильно? І такі от, ну, скажімо так, варіантів, таких вкидань дуже багато. Підґрунтя надто благодатне. Госсекретарь США Антони Блинкен раскрыл детали ответа Вашингтона на требования Москвы. Вот давайте послушаем, что заявил госсекретарь. Причем вони включають суверенітет України та її територіальну цілісність і право держав обирати їхні власні безпекові домовленості та союзи. Ми розглянули можливість взаємних заходів прозорості щодо розміщення позицій в Україні, а також заходи для збільшення довіри щодо військових навчань та маневрів у Європі. И есть ответ главы МИД России Сергея Лаврова. Он заявил, что в ответе США на гарантии безопасности нет реакции на главный вопрос России о нерасширении НАТО на восток и размещении ударных вооружений, которые могут угрожать территории России. Вот давайте послушаем, что Лавров сказал.
Что касается содержания ответа, думаю, оно в ближайшее время станет известно широкой общественности. Потому что, как нам сказали американские коллеги, хотя они и предпочитают, чтобы документ остался для конфиденциального дипломатического диалога, но он согласован со всеми союзниками США и с украинской стороной. Поэтому у меня никаких сомнений, что в самое ближайшее время он утечет. То есть, вот как с такими людьми о чем-то договариваться? Он говорит, вы хотите секрет, нафиг вам, ми зараз все розкажемо. Ми вкидаємо те, абсолютно. От знов таки, пане Романе, здається, логічна поведінка, правильно? Порушення всіх норм і етики дипломатичної роботи, правильно? Ні. Це знов створення інформаційно-психологічного тиску. Дивіться, наша позиція чітка і прозора, хоча й не зовсім зрозуміла всім, абсолютно нам в першу чергу. Але менше з тим ми не маємо чіткої відповіді. А яка має бути чітка відповідь? Якщо є статут НАТО, де чітко вказано, жодна країна не може сама обирати свій шлях розвитку, правильно? Ніхто не має права заборонити Україні вступати чи не вступати в НАТО. Це виключно рішення самого українського народу. І то натомість, що ми бачимо, заяви з Росії, дайте нам чітку відповідь. Яку чітку відповідь? Так они уже, на самом деле-то ее и получили. И получили. Но тут такой намек, что, мол, якобы в секретных документах есть какие-то уступки. Абсолютно. Знов кидається та теза, про що ми домовляємося, що можливі якісь підкилимні ігри. Для чого? Для внутрішнього споживача, правильно? Який благодатно це підхопить. Елемент зради. А ось про щось домовилося. Про що домовилося? Поки я не бачу, про що домовилися, я бачу про те, що йде мова про розширення військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами. Правильно? 3 борти сіли, 3 партії постачання летальної зброї, пане Романе. Ми отримали з Великої Британії 2000 протитанкових гранатометів. Це показник. Сполучені Штати наразі нам нарешті передадуть 3 катери Марк-3. Це показник. Вирішене питання постачання гелікоптерів, яких у нас катастрофічно не вистачає. Наразі через країни Прибалтики, через треті країни, буде вирішено постачання стінгерів. Коли ми, пам'ятаєте, в вашій студії говорили, небо не прикрите. Петріот ми не потягнемо. Мінімум 4 мільярди. 4,5 коштував Польщі, 3,9 Румунії. У нас немає таких грошей. Це річний оборонний бюджет. Вирішили, знаєте як? Поставлять стінгери в тій кількості, яка дозволить прикрити критичні об'єкти критичної інфраструктури і, відповідно, розгортання передових підрозділів Збройних сил України. Наскільки ефективний стінгер? Ну, ви знаєте, генетична пам'ять радянського народу пам'ятає їх ще по Афганістану. Ну, там же була друга авіаційна техніка. Вона, ви знаєте, не настільки модернизована, чтобы Стінгер її не збив. До речі, він 4,5 потолок. А какой там последний российский? Су-35 или 35? Как он на Стінгери? Я думаю, достане його Стінгер. Чому така нервова реакція з боку Російської Федерації? От вам вирішене питання і прикриття неба. Плюс постачання тих самих джавелінів. Пане Романе, мені здається, більш ніж не те, що прозорий натяк Російської Федерації, а чітка відповідь. Більш ніж чітка. Плюс будівництво 2 військово-морських баз в акваторії Чорних і Азовських морів. Контракт з Францією. 12 мільярдів. Чому про це ніхто не говорить? Передача фактично 20 суден для потреб Держприкордонслужби. Все переоснащення пішло ЗСУ повним ходом. Ще рік хоча б нам часу, і ми будемо мати абсолютно іншу армію. Плюс байрактари вже на чергуванні. Завод під Києвом власних українських безпілотників буде побудований. Мы тут с экспертами, когда тоже обсуждали тему, тут говорят, что у нас нет даже патронного завода, что у нас нет боеприпасов своих собственных. Так там що ще патрони будуть поставляти? Пане Романе, це от питання, що 8 років війни, а патронний завод як залишився в Луганську, так і він не залишається. А всі патрони ми чомусь за кордону купляємо. Тут питання до Укроборонекспорту, правильно? Що можливі корупційні якісь оборудки, бо погодьтеся, будь-який зарубіжний контракт дає можливість створення так званої мережі. Але це питання не до мене, це до НАБУ, ДБР та всіх інших. Але, відповідаючи на ваше питання, 26 число, воно вже, тобто рішення мало бути прийнято урядом Чехії про постачання нам артилерійських снарядів, яких конче нам не вистачає після утаємничених, як на мій погляд, підривів всіх складів ЗСУ, які наніс нам збитків там декілька десятків мільярдів, знищивши фактично всі артилерійські набої. Наразі це питання вирішено.
Тобто Чехія нам передасть необхідну кількість боєзапасу. Питань більш ніж достатньо, але хоча б йде якийсь процес позитивний. Но как-то очень странно вы говорите, что мы будем критические объекты свои защищать стингерами. А у нас нет своей системы ПВО, что ли? Или она недостаточно развита? Недостатньо, пане Романе. Давайте відверто казати, це радянські системи, які морально і технічно застаріли. Я не відкрию тут її військової таємниці. Тобто питання щодо прикриття неба у нас більш ніж достатньо. Стінгер – це переносний комплекс, тобто він може бути дуже мобільно переміщувати для вирішення тактичних і оперативних завдань, і стратегічних теж. Ну хорошо, он против самолетов и вертолетов. І вертольотів. А против ракетных? Ну, з ракетами проблема. А ракетами ми можемо протистояти власною ракетною програмою «Грім» і «Вільха». Коли от у нас буде ракета, яка б'є на 500 кілометрів, яка може накрити передові угрупування Збройних сил Російської Федерації на її території, погодьтеся, питання можливого нападу з території Російської Федерації відпаде автоматично. От вам відповідь. Тобто ми не в змозі наразі швидко реалізувати систему протиракетної оборони. Але менше з тим ми в змозі так само шантажувати Російську Федерацію наявності високоточної оперативно-тактичної зброї, яка, я ще раз підкреслюю, дозволить і в районі Ростова накрити їхні передові угрупування. Германия не сможет нам перепутать все карты своим нежеланием предоставлять оружие, как-то влиять на партнеров по НАТО? Вони ж зараз закривають небо від поставок. Ну, ви знаєте, більше того, не випадково, власне, прозвучала заява того ж Столтенберга, який заявив про те, що якщо Німеччина буде займати категоричну позицію щодо розміщення ядерної зброї американської, то, відповідно, ми змушені будемо розглянути питання переміщення і далі на схід. Тобто Німеччині чітко дали зрозуміти, ви не грайтеся більше подібними питаннями загальної європейської безпеки. Але менше з тим. Давайте згадаємо позицію Німеччини щодо заборони передачі, власне, зброї прибалтійським країнам. Ви пам'ятаєте, власне, та зброя, яку вони закупили у ще Німецької Демократичної Республіки, ну це радянська, і без згоди вже Федеративної Республіки Німеччини, на жаль, передати цю зброю не можемо. Давайте згадаємо дипломатичний скандал, відверто скандал, коли була опублікована стаття щодо позиції Меркель по снайперським гвинтівкам Барет. Знаєте, в чому підводні камені, пане Романе, полягали? В тому, що начебто принципова позиція Меркель не дозволила постачанню снайперської зброї, відповідно порушенню з боку України умов 2020 року про невикористання снайперської зброї. Я нагадаю, в 2020 році були підписані угоди, які забороняють діяльність розвідувально-диверсійних груп і снайперських пар. І от під це робився підвід. От якби ми передали зброю, тоді б Україна її використала, тоді була б активізація протистояння на лінії фронту. А так ми запобігли, ми миротворці. Розумієте, наскільки тонко грали? Но тут же все-таки нельзя исключать эту генетическую память, да? Ну, це звичайно. Плюс, ви знаєте, якщо говорили, що 80% крові російських імператорів – це все ж таки німецька кров, то... А в этом смысле? Я в смысле памяти исторической не такой давней, как Друга світова. Ну, да. Це зрозуміло. Це ще постсиндромний цей період. Але менше з тим. Ну, давайте казати, що Німеччина, на жаль, завжди йшла в фарватері російської політики. Ну, на этом мы вынуждены закончить наш эфир. К сожалению, Дмитрий Снегирев, военный эксперт, сопредседатель организации «Право справа», был гостем нашей студии. Наше время в эфире подходит к концу. Прежде чем передать бразды правления в этой студии Гульсум Халилова, я напомню про наш YouTube-канал. Смотрите и подписывайтесь, рекомендуйте знакомым, помогайте нам его продвигать для того, чтобы поддерживать связь с оккупированным Крымом. Спасибо, что смотрите.